Ідея створення фільму «Позивний Бандерас» виникла 4 роки тому. Про історію, що передувала роботі над картиною, розповідає один з авторів сценарію Сергій Дзюба. Насправді ми задумали цей сюжет у 2014 році. Тобто це було наше власне бажання, це не було замовлення чиєсь. Ми вирішили зробити історію про те, як ми розуміємо, і ми знайшли свідків цієї війни. На той час це була волонтерка Євгенія, яка стала головною героїнею нашого фільму. Натхненням для фільму стали щоденники Сергія Башкова з позивним «Індіанець». Це боєць-нацгвардієць, який перебував з самого початку, після Майдану він поїхав до АТО і захищав Україну. Деякі з подій, які описані у фільмі, правдиві, каже Сергій Дзюба. Різні історії, які розповідали учасники антитерористичної операції, сценаристи об'єднали у одну картину. Вони розказували нам багато різних історій про цю війну. Наприклад, про те, як вбили десантника, який ходив до села в сірій зоні, до жінки, в яку він закохався, потім його знайшли вбитим біля цього села. Чи як люди приходили лікуватись до нашого лікаря, тому що у них не було ніякої медичної допомоги. Тому вони приходили, старі люди, там діти приходили. Жанр фільму – суміш бойовика та детектива. Український глядач поки не сприймає подібний кінопродукт саме вітчизняного виробництва, говорить сценарист Артемій Кірсанов. Український глядач не знає, що є таке жанрове кіно, як бойовик, екшен від українського виробника. Вони можуть йти на американське кіно, а про українське кіно вони взагалі не знають. І тому, як сказав Заза Буадзе, режисер цього фільму, ми є первопроходцями. Тобто ми перші, хто в цьому жанрі зняли фільм, і за нами підуть інші. Фільм викликав у глядачів сильні емоції. Я дуже вражена таке відчуття, навіть сльози тремчу, бо дійсно фільм, як на мене, відповідає тим подіям, що відбуваються в Україні. Я після фільму взагалом не могла навіть дихати. Так було важко на душі. І, звичайно, хочеться, щоб цей фільм побачили і інші люди, якомога більше. Сильні емоції він викликав, тому що, в принципі, воно не має якихось там суперефектів, які зараз є у всіляких фільмах. Він дуже життєвим, здається. І сьогодні, коли я дізналася про презентацію, мені, в принципі, захотілося дізнатися історію. От як створювався цей фільм, як писалася ця книга, як підбиралися актори, що хотіли автори вкласти. Це було дуже цікаво, і я вважаю, що такі фільми вони потрібні для українського прокату. Після перегляду фільму сценаристи відповіли на питання глядачів. Наприкінці заходу бажаючі змогли придбати книгу «Позивний Бандерас». Декілька екземплярів твору сценаристи пообіцяли відвести українським військовим на передову. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.